Шановні колеги, моя лекція присвячена сучасним хірургічним можливостям лікування остеоартриту колінного суглоба, на прикладі артриту колінного суглоба. Коротко про себе. Я закінчив Київський медичний інститут у 83-му році, пройшов інтернатуру по ортопедії травматології в клінічній лікарні 12 міста Києва. Першу наукову роботу кандидата медичних наук написав в 91-му році в Латвійській медичній академії. Другий науковий ступінь доктор наук захистив в Київському інституті ортопедії 2004 року. Стажувався в університеті, Карловому університеті Праги, Віденському університеті, Віденській приватній клініці в Австрії, госпіталі в Шпандау, Берлін в Німеччині і в університеті Фрайбург в Німеччині. Являюсь членом кількох міжнародних організацій і членом Української асоціації ортопедів-травматологів та Української асоціації артроскопії, хірургії колінного суглоба і спортивної травми. Сучасна хірургія в лікуванні остеоартриту дозволяє проводити різноманітні втручання на суглобах. На прикладі коліна – це втручання на менісках, на зв'язках, на сухожилках, різні модифікації суглобових поверхень, втручання на капсулах суглоба і корекція осі кінцівок. Яке значення реконструктивно-відновлення операції мають в системі лікування патології суглобів? Як писав класик української ортопедії професор Борис Ілліч Семінач, завдання реконструктивно-відновлених операцій – це усунення суглоба з під дії руйнуючого фактора. Які види втручань ми проводимо таким пацієнтам? Це артроскопічні, ендоскопічні втручання, відкриті втручання на суглобах, остеотомії і ендопротезування. Артроскопія історично веде відлік від 1912 року, коли вперше данський ортопед Нордентоп виконав ендоскопію колінного суглоба померлої людини за допомогою цистоскопа. Аналогічну процедуру, але вже у живого пацієнта з туберкульозним гонітом колінного суглоба виконав японський ортопед Такагі в 18-му році. З того часу в Японії артроскопія дуже бурхливо розвивалась, яка закінчила цю першу хвилю артроскопії виданням атласа 1954 року, атласа артроскопічної хірургії колінного суглоба професора Ватанабе. Історично артроскопічні втручання на суглобах виглядають таким чином. 1964 рік – перша артроскопічна резекція меніска, 1974 рік – артроскопічний дебрідмент колінного суглоба, 70-80 роки – пластика зв'язок колінного суглоба, синовектомії, шви меніска, 93 рік – артроскопічна мозаїчна хондропластика і з 2000-х років почала широко розвиватися ендоскопія м'яких тканин, тендоліз сухожилків, ендоскопія гематом, бурсоскопія і так далі. Що стосується остеотомії, то історично відлік ведеться ще від часів Гіппократа, який сконструював апарат під назвою Hippocratic Scanum. Ви бачите на цій гравюрі цей апарат, і який проводив тракцію і корекцію вісі кінцівки. З точки зору сучасної хірургії, перші операції по остеотоміям були виконані американським ортопедом Бартоном в 1826 році. На стегновій кісті корекція колінного суглоба на фоні його анкілозу. В плані лікування остеоартрозу колінного суглоба сучасні підходи до остеотомії сформулював англійський ортопед Ковентрі, який визначив проксимальну остеотомію великогнилкової кістки як методику лікування остеоартрозу одного з відділів колінного суглоба. І завдання цієї операції – перенести навантаження з ураженого відділу суглоба на здоровий. Наступні типи оперативних втручань – це ендопротезування. Свій відлік також ведуть від середини 50-х років, і класична перша операція і перший протез кульшового суглоба, запропонований англійським ортопедом Джоном Чанлі, 1958 році. Слід сказати, що в той період Радянський Союз не відставав від світового рівня, і в 55-му році українсько-радянський ортопед Сіваш запропонував цільний металічний тотальний ендопротез кульшового суглоба, який довгий час був зразком в ендопротезуванні кульшового суглоба. Що стосується малоінвазивної хірургії.
Найчастіші операції – це операції з приводу пошкоджень менісків. Історично хірургія менісків розвивалася так: тотальна меніскектомія, потім була парціальна меніскектомія часткова, потім перейшли до зшивання менісків і закінчили трансплантацію менісків і трансплантацію замісних тканин замість менісків. Тотальне видалення менісків призводило до катастрофічних наслідків в колінному суглобі, і от в 1948 році англійський ортопед Фейербанк опублікував роботу, в якій показав, що всі хворі, які виконав тотальну меніскектомію, закінчили розвитком остеоартрозу колінного суглоба в тій ділянці, де був видалений меніск. Таке оперативне втручання призводило до деформації суглоба, відхилення вісі кінцівки, збільшення навантаження на відповідний відділ суглоба і розвиток, бурхливий розвиток остеоартрозу. Тому відкриті операції були забуті з приводу пошкоджень менісків, і хірургія сучасна перейшла до артроскопічної хірургії, ендоскопічної. На даному слайді ви бачите процедуру виконання артроскопічної операції на колінному суглобі. Із двох невеликих проколів виконується ревізія і санація менісків колінного суглоба. На цьому слайді ви бачите етапи меніскектомії, діагностика, лівий верхній кут, обробка кусачками, резекція кістки, потім обробка шейвром, видалення скушених фрагментів і ревізія знову ж меніска на предмет його стабільності. Але навіть артроскопічне видалення частини, великої частини меніска призводить до значних змін в суглобі. І роботи показали, що видалення навіть 20% тканини меніска призводить до підвищення навантаження на суглобові поверхні на 350%. Це призводить до розвитку артрозу також. Тому наступним етапом, наступний погляд на проблему стала погляд з точки зору відновлення меніска. Знову ж таки, перші такі операції були виконані ще на кінці 19 століття. Ортопед Анандабо в 1885 році виконав вшивання менісків. В новий час ці операції стали популярними завдяки американським ортопедам Дікевіну і Вірсу, які в 81 році провели відкриті втручання з приводу вшивання пошкоджених структур меніска. На сьогоднішній день є кілька технік, які ми використовуємо. Це техніка ззовні до середини, коли вводяться спеціальні голки, по ним проводяться лігатури-провідники, і через цими провідниками проводяться лігатури, які стягують пошкоджену частину меніска, а вузол зав'язується назовні від порожнини колінного суглоба. На цьому слайді також схема виконання цієї операції і результат, ви бачите, слайд А, результат накладання шва меніска. Інша техніка – це техніка все зсередини. Коли в порожнину суглоба вводиться спеціальний інструмент, який за допомогою якого ми накладаємо паракапсулярний шов на пошкоджену частину меніска, як на цьому слайді. Ще важлива локалізація меніска – це фіксація його в задньому відділі, фіксація заднього рогу меніска. Так, при таких пошкодженнях також використовуються різні техніки для фіксації меніска, оскільки залишити пошкоджений задній ріг меніска – це означає призвести до мобільності меніска. В результаті меніск починає зміщуватися поза зону контакту стегна-гомілки. Як на цьому слайді справа, виникає так звана екструзія меніска. Якщо ця екструзія понад 3 мм, це значить, що меніск перестає виконувати свою функцію. І існує кілька також технік фіксації меніска, техніки все зсередини, фіксація заднього рогу через спеціальний кістковий тунель і, ви бачите, МРТ справа до пошкодження, при пошкодженні, а зліва зшивання меніска і зшивання кореню меніска і нормальна анатомія даної структури. Наступні великі втручання – це пошкодження схрещених зв'язок. Нестабільні суглоба – це одна з причин, яка призводить до розвитку артроза. Якщо пацієнт має нестабільність колінного суглоба, то такого пацієнта треба скерувати до ортопедів для того, щоб усунути цей недолік, це пошкодження. Частіше до пошкодження передньої схрещеної зв'язки призводять спортивні заняття, інколи деякі робочі моменти, часто дорожньо-транспортні пригоди і побутова травма.
Для того, щоб оцінити ступінь нестабільності суглоба, необхідно провести аналіз механізму травми, оцінити клінічні дані, виконати магнітну томографію як золотий стандарт і оцінити вже остаточно артроскопічно. На цьому слайді ви бачите, після анестезії ми проводимо так званий Лахман-тест, і ви бачите, наскільки зміщується гомілка відносно стегна. Наступний тест – це так званий драйвер-тест, тест передньої висувної шухляди, також зміщується гомілка відносно стегна допереду. На цьому слайді МРТ-діагностика, нормальна анатомія, МРТ-анатомія передньої схрещеної зв'язки на прямій, аксіальній і фронтальній проекціях. На даному слайді різниця наявність нормальної зв'язки ліворуч і пошкодженої зв'язки праворуч. Так само на цих слайдах ліворуч пошкоджена нормальна зв'язка, а праворуч зв'язка після пошкодження. У випадку пошкодження зв'язки виконуються різні варіанти пластики. Той матеріал, який ми використовуємо, він значно міцніший. Наприклад, два пучки семітендінозу, два пучки сукожилка Грацеліс більш ніж майже 2,5 рази міцніше за зв'язку. Зв'язка, техніка операції на цьому слайді, формування тунелю, взяття трансплантату і проведення цього трансплантату. На цьому слайді етапи операції вже з операційної, забір трансплантату, підготовка його до і прошивання, вимірювання його діаметру для того, щоб взяти відповідний діаметр свердла для просверлювання каналів і розтягування трансплантату як етап підготовки до його введення. На цьому слайді ви бачите етапи проведення операції, ендоскопічно розсверлені канали і через ці канали проведений трансплантат, правоверхня фотографія. І потім фіксується трансплантат на стегні і на гомілці. На стегні різні варіанти, або гвинт, або шпильки, або ендобатони. На гомілці зазвичай фіксація проводиться за допомогою інтерферентного гвинта. І результат, який ми маємо отримати, ви бачите, той самий пацієнт, уже стабільне коліно, відновлена його стабільність і таким чином суттєво покращена його функція. Цей же пацієнт, магнітна томографія через 3 місяці після операції, ви бачите, гарна перебудова трансплантату і його наявність. Інші пошкодження і зміни, які відбуваються в колінному суглобі, і де ми можемо прикласти хірургію, це пошкодження хрящових поверхень. Перші оперативні втручання – це звичайний дебрідмент, відкритий, потім артроскопічний, чистка цієї поверхні, шліфування її там, де пошкодження. Наступний етап розвитку хірургії хряща – це так звана техніка мікропереломів, запропонована професором Скідманом, він на ваших екранах, на верхній фотографії. Мікропереломи виконуються спеціальним шилом, яким формуються отвори до субхондральної кістки. Також подібне оперативне втручання – це просверлювання, так зване дрілінг, просверлювання дефекту. І за рахунок цих двох оперативних втручань ми утворюємо рубцеве закриття дефекту. Це фіброзні тканини. Також варіант закриття дефектів за допомогою переостальних клаптів, як на цьому слайді. Інший варіант закриття дефектів – це мозаїчна пластика, пересадка аутологічних кісткових хрящових трансплантатів, запропонована вперше угорським ортопедом Ласло Хондогі. На цьому слайді його робота на колінному суглобі коня. Це було проведено в ветеринарній клініці. Відкрита операція, результат відразу після операції ліворуч і праворуч. Артроскопія колінного суглоба коня через рік. Ви бачите, повна перебудова суглобової поверхні. Наш клінічний випадок – дефект хряща на всю глибину. Забір, підготовка ложі, ви бачите, зона дефекту видалена і закрита зона дефекту аутологічним матеріалом, взятий із здорової частини, ненавантаженої. На цьому МРТ ми бачимо різницю в лікуванні за допомогою мікропереломів ліворуч і мозаїчної хондропластики праворуч. Ліворуч пацієнт через 6 місяців після проведення мікропереломів ми бачимо закриття дефекту
рубцевою щільною тканиною. На правих прозірках ви бачите через 6 місяців результат пересадки кісткових хрящових трансплантатів, також гарна перебудова і закриття дефекту. Наступний варіант, який ми можемо використати, це пересадка аутологічних хондроцитів і закриття дефекту поверх пересаджених хондроцитів за допомогою різних матриць. Цю операцію запропонували шведські ортопеди Брідберг і Петерсон. Професор Брідберг ліворуч на цій прозірці. І закривається дефект за допомогою різних мембран, штучних колагенових мембран, а суміш хондроцитів вводиться під таку мембрану. І результат цієї операції, наданий мені колегою із Праги, ви бачите, також гарна перебудова на МРТ суглобової поверхні і повне фактичне відновлення. Що ми робимо в випадку, коли є порушення вісі? Коли є порушення вісі кінцівки, звичайно, якась ділянка суглоба буде різко перенавантажуватись. Тому якщо ми маємо таке порушення, такому пацієнту показана коригувальна остеотомія. На цьому слайді результат проведення коригувальної остеотомії великогомілкової кістки по типу відкритого кута. На цьому слайді схема проведення і результат операції при остеотомії по типу закритого кута. На цьому слайді проведення коригувальної остеотомії стегнової кістки по типу закритого кута. І також при вальгусній деформації колінного суглоба пацієнту виконана коригувальна остеотомія стегнової кістки по типу відкритого кута. Ще варіант для людей старшого віку, яким уже біологічні методи оперативного лікування дефектів хряща не можна проводити в силу того, що їхня регенерація вже порушена. Таким пацієнтам при невеликих дефектах ми виконуємо закриття дефекта за допомогою невеликого мікроендопротеза суглобової поверхні, який складається із шлекової ніжки і шляпки, яка одягається на цю ніжку. Шляпка лягає в рівень із рівнем хряща і таким чином бере на себе велике навантаження, яке йде на суглобову поверхню. Результат цієї операції на комп'ютерній томографії ви бачите праворуч внизу. Інший варіант лікування при наявності стабільності колінного суглоба, тільки при наявності дефектів і суглобової поверхні, при наявності здорового меніска для розвантаження суглобових поверхонь застосовується розвантажуючий ендопротез колінного суглоба типу Атлас. На цьому слайді схема цього апарату. Це фактично міні-шарнір, який міні-амортизатор, який імплантується під шкіру пацієнта. На цьому слайді ви бачите пацієнта до лікування, верхній лівий слайд, і після лікування лівий нижній слайд. Рентгенографія до втручання при нормальній вісі кінцівки, і після втручання ви бачите рентгенограму, на якій фіксована ця амортизаційна конструкція, яка розвантажує суглобову поверхню. На цьому слайді хід операції, імплантація під шкіру на капсулу суглоба. Також наступний варіант оперативного втручання при ураженні тільки одного відділу суглоба застосовується одновиросткове ендопротезування. На сьогоднішній день ми можемо виконувати одновиросткове протезування латерального відділу, медіального відділу, якщо потрібно, відділу між надколінником і стегном. На цьому слайді ви бачите ті варіанти таких імплантів. Їх два типи є: з фіксованою платформою і мобільною платформою. Ліворуч імплант із мобільною платформою, праворуч імплант із мобільною платформою, із стабільною платформою, я прошу вибачення. Ну і звичайно, завершення епопеї лікування остеоартрозу суглоба – це тотальне ендопротезування. На цьому слайді ви бачите модель ендопротеза колінного суглоба і результат застосування ендопротезування колінного суглоба у пацієнтки з наслідками ревматоїдного артриту. Пацієнтка віком 74 роки. Рентгенографія ліворуч, гарний результат. Пацієнтка з цим ендопротезом вже живе понад 12 років. Для лікарів терапевтичного профіля хочу нагадати, що будь-яке оперативне втручання запускає типовий патологічний процес під назвою запалення. Фази цього процесу – альтерація, ексудація і проліферація.
І для лікування правильного цих пацієнтів, звичайно, треба використовувати і деякі фармакологічні препарати. Так, для фазі альтерації необхідно застосовувати аналгетики, в фазі ексудації стероїдні протизапальні препарати і в фазі проліферації хондропротектори після оперативних втручань на суглобах. На цьому слайді така приблизна схема реабілітації після операції на суглобах. Базисна терапія – це хондропротектори різних варіантів, гіалуронова кислота, діацерін, глюкозамінасульфат, хондроїтінасульфат. І загальні міроприємства – це нестероїдні протизапальні препарати, гормональні препарати, фізіотерапія, розвантаження кінцівка, якщо потрібно, ангіотропна терапія, міорелаксанти, лікувальна фізкультура. І хотів коротко зупинитись на деяких нестероїдних протизапальних препаратах, які з'явились на ринку України. Це Ексіб, Еторік Ексіб. Пігулки мають 60, 90, 120 мг. Гарний знеболюючий ефект має цей препарат. Наступний препарат – це Декспро, декскетапрофен. Ампули по 2 мл, кожна ампула по 50 мг. Каталон гдарниця – це кетаролак, пігулки по 10 мг. І аналог німісуліда, хімічна формула німісуліда – це німідар, саше по 2 грами. Можна широко користуватися цими препаратами. Навіщо так довго я розповідав вам про варіації хірургічного лікування артрозу колінного суглоба, наприклад, цієї лекції? Тому що лікар має розуміти, які варіації лікування пацієнта існують, і оглядаючи пацієнта, маючи з ним розмову, лікар повинен запропонувати пацієнту той чи інший варіант із величезного меню, що має сучасна медицина. На цьому все. Дякую за увагу.